Для багатьох з нас театр – це сенс нашого життя. Це наша потреба і це наша залежність. Але ця залежність благородна і вона добра. Ми зараз, як ніколи, відчуваємо цю залежність від театру тоді, коли ми не можемо займатися своєю улюбленою справою. Дорогі мої колеги-театрали і всі ті, хто не уявляє свого життя без театру, я хочу привітати вас і я вітаю вас з Міжнародним днем театру. І я бажаю всім нам, щоб ми якнайшвидше, в скорому часі відкрили двері наших театрів для публіки, для овацій, для прем'єр і для того, щоб ми могли показувати свою культуру, тому що вона після карантину просто життєво необхідна. Карантин обов'язково закінчиться. Все буде добре.